Шановні колеги, у червні минулого року управління культури обласної державної адміністрації звернулося до Кабінету міністрів України, до депутатського корпусу Чернівецької області з проханням підтримати перелік заходів, які би ми бачили по відзначенню ювілею Івана Миколайчука. Перш за все, це відновлення, реконструкція або побудова нової споруди кінотеатру імені Івана Миколайчука в Чернівцях, створення музейного комплексу на території садиби Івана Миколайчука в Чорторії, ну і, звичайно, пам'ятник Івану Миколайчуку, спорудження у Чернівцях і перелік інших заходів великого і меншого формату, тобто десь приблизно як мінімум 100 заходів на відзначення ювілею Івана Миколайчука. У січні цього року Кабінетом міністрів України визначено перелік заходів як у столиці, так і в Чернівцях. Кабінет міністрів підтримав нас у наших намірах, тобто йде мова про те, що має бути відновлено, реконструйовано кінотеатр імені Івана Миколайчука у Чернівцях і визначено кошторисну вартість 24,5 мільйони. 25,5 мільйонів передбачено для спорудження музейного комплексу у Чорторії. Йдеться також про ремонт дороги від Чернівців до Чорторії і до Вижниці. Тобто величезний комплекс заходів, таких гідних заходів, які мали би відбутися, які мали би вже тривати на даний час. Передбачено також два фестивалі традиційні, які про які буковинці вже знають, зокрема на 70-річчя Івана Миколайчука відбувався фестиваль на гостини до Івана, а також Іванова перебелія. Це такий всеукраїнський захід, але він переважно триватиме на території нашої області з 13 по 16 червня цього року. Також передбачено нашими заходами молодіжний кінофестиваль «Кіноетніка», але, очевидно, він буде трішечки пізніше, тому що нагромадження заходів в один день і в один місяць, так ми передбачили, що, очевидно, він буде в серпні, а можливо і на наступний рік, щоб не згромадити всі заходи на один раз. Із таких знакових речей буде відновлено виставу у Чернівецькому кінотеатрі імені Олі Кобилянської «Тисячу снопів вітру». Композицію сценічну готує також театр, академічний театр Чернівецького медичного університету. І практично цілий місяць впродовж червня триватимуть кінопокази фільмів Івана Миколайчука у Чернівецькій області. Але, знаєте, недавно прокинулася о 3-й годині ночі, вмикнула телевізор і якраз побачила, що там транслюється по одному із телеканалів «Тіні забутих предків». Тобто наші телеканали звітують, власники звітують, а фільм Івана Миколайчука транслюється о 3-й годині ночі. Тому, шановні колеги, звертаюся до вас із проханням посприяти у суспільному запиті на творчість Івана Миколайчука, тому що від вас залежить дуже багато. Ми так апелюємо до вас, як до найкращих союзників і помічників, і, напевно, головний інформаційний привід все-таки у ваших руках. Ми роздали вам перелік